Хочу звернутися до сільських жителів. У вас є великі подушки, я знаю, в кожного там на ліжку лежать по 3-4 здоровенних подушки, з яких можна зробити одну. Пожертвуйте одну, зробіть три і передайте, будь ласка, їх нам, тому що нам їх треба 49. Маленькі європейські подушки, ми будемо дуже раді. І залишається потреба ще, нам потрібна морозильна камера, може хтось має телевізор, який працюючий в робочому стані, але не дуже має потребу в ньому. Так що, будь ласка, 095-861-2898, це мій номер телефону, телефонуйте, і я буду рада всьому, чому ви запропонуєте, і допомозі нашим хлопцям. Дякую.